Кількості газу у підземних сховищах вистачить для цієї зими. Про це розповів очільник «Нафтогазу» Олексій Чернишов. На сьогодні Україна накопичила понад 15 мільярдів кубометрів газу, а до початку опалювального сезону цей показник може перевищити 16 мільярдів. За підрахунками уряду, для вдалого опалювального сезону нам потрібно трохи менше 15 мільярдів кубометрів. Також Чернишов зазначив, що тариф для населення залишиться незмінним протягом цієї зими. Безумовно, ризики існують, вони стосуються передбачуваних атак, які вже не є гіпотезою, які є майже гарантованими. Також група «Нафтогаз» готується до збільшення систем захисту. Ми посилили об'єкти безпеки і безпекові заходи на своїх об'єктах і потужностях. Тому дивимось в майбутнє абсолютно конструктивно, я б так сказав, стриманий оптимізм.